Самозаймання, детонація боєприпасів, теракти, врешті диверсія. Версії щодо причин кримських вибухів російська влада змінює ледь не щодня. Але досі не поспішає напряму звинувачувати українську армію. Росія вже мала би знати, хто стоїть за цими атаками, бо на відміну від нас, вона має доступ до цих місць і бачить, що насправді сталося і яким чином це стало можливе. Це відомо хіба що ще Україні, яка стоїть за цими атаками. Але, напевне, Росія захоче показати, що атака на Крим буде дуже дорого коштувати. І насамперед столиці, припускає Ніл, Росія може збільшити кількість ракетних обстрілів по Києву і по мирним мешканцям. Але проблема росіян у тому, що окрім ядерної загрози, їм вже нічим налякати українців. От що вони можуть зробити? Вбивати цивільних, будуть піддавати тортурам військовополонених. Щоразу, коли хтось каже, ой, це викличе ескалацію з боку Росії, я запитую, як? Що ще вона може зробити? Чого тільки не було. Стратегічні бомбардувальники, атомні підводні човни. Вони використовують усю можливу зброю. Вони кинули призовників, волонтерів, Вагнер, спецназ. Поясніть, як ще може виглядати ескалація в Україні? Втім, якщо українці вже добряче відчули на собі усі методи окупантів, то в країнах Європи досі було відносно спокійно. І деякі експерти припускають, що наступним кроком Москви може стати вбивча активність агентів ФСБ на Заході. Росії треба зберігати баланс. Вона хоче знищити підтримку України, щоб ця західна коаліція, яка допомагає Україні, була настільки вразливою, наскільки можливо. А атака проти європейської столиці чи окремого чиновника може лише посилити цю коаліцію, підтверджуючи необхідність зупинити Москву. Експерти припускають, що чим більше вибухів лунає у Криму, тим гучніше росіяни закликатимуть до помсти. Але наразі Кремлю вигідно не звинувачувати Київ. Так не доведеться пояснювати очевидну слабкість в обороні і визнавати успіх українських вояків. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». І з нього от це все горить.